Можливо, російський слід виявили у справі, яку порушили після затримання чоловіків на Закарпатті. Вони намагалися незаконно перетнути держрубіж у Румунію. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Під час обшуків у помешканні фігуранта справи правоохоронці вилучили засоби зв'язку, транспорт, банківські карти, які могли використовуватися для незаконної діяльності. В оселі чоловіка виявили чимало проросійської атрибутики та протерміноване посвідчення уповноваженого представника адміністрації президента Росії. Справжність документа вивчатимуть експерти. Слідчі дії тривають. Зазначимо, що анонімні канали та пропагандистські джерела, які адмініструються в Росії та Білорусі, неодноразово закликали українських чоловіків виїжджати за кордон, рекламували незаконні послуги та переконували потенційних жертв у тотальній корупції на кордоні.